plodila blahodati neporodati. V iných interakcií s administrácií penzióniu imene Ivana Frnka. Vítajmo našich meškancov, pracovníkov, dobrovoľcov i žartvodavcov i celú hromadu ukrajinskú, mesta Toronto i celej Kanady. Бажаємо вам веселих і щасливих свят Різдва Христового і всього найкращого, всього добра в новому 2018 році. При цьому закликаю вас підтримати новий будівельний проєкт пенсіонів імені Івана Франка під назвою «Наше майбутнє разом». We have a new fundraising campaign entitled Our Future Together. Please support us. Thank you very much. Veselich Sviat. Christos Rождається. Слава Його. Мир всім на землі. Слава Небесному. На сході. На синьому небі ясна зоря засіяла, і пастушкам дорогу показала, де народилось дитятко Боже, щоби поклін йому віддати Сину Божому. І ми поклонімося і заспіваємо: Христос народився. Від імені управи та працівників Дому святих Петра і Павла вітаємо всю українську громаду з радісними різдвяними святами. Бажаємо вам смачної куті, веселої коляди та щасливого нового року. Христос рождається! Славіте Його! Дорогі співжителі і українці, бажаю вам Різдва Христового та щасливого нового року.